За крок від третього Майдану. Від ранку п'ятниці у Києві масові протести під стінами Конституційного суду, який у вівторок скасував статтю Кримінального кодексу про відповідальність за недостовірне декларування доходів чиновників та незаконне збагачення. Подробиці з місця подій у сюжеті нашого власного кореспондента у столиці Вадима Коробенка. Піротехніка і шини просто на ганку будівлі Конституційного суду України. Близько 500 активістів заполонили вулицю Антоновича, щоб висловити власний протест. Адже юридичних механізмів змусити Конституційний суд переглянути своє рішення практично не існує. Суспільство теж має свій голос, і цей голос повинен лунати. Насправді ситуація, ми усі розуміємо, дуже юридично складна, тому що Конституційний суд – це особливий суд. У вівторок своїм рішенням КСУ фактично закрив реєстр декларацій для всіх чиновників, політиків і тих таки суддів. Тепер ніхто не зможе проконтролювати, яким майном і статками вони володіють і чи відповідають ці статки їхнім доходам. Сьогодні неможливо дати взагалі оцінку цьому рішенню, тому що це не рішення, а реферат студента третього курсу. Судді фактично на 22 сторінках тексту обґрунтовують те, що хтось наступив на їхню незалежність суддівську, і тому потрібно скасувати абсолютно все декларування для всіх чиновників у цій країні. Де-факто рішення КСУ суперечить домовленостям України з Європейським Союзом. Вимога про декларування держслужбовцями своїх статків була одним з найбільших антикорупційних досягнень та передумовою надання Україні безвізового режиму. Володимир Зеленський вже закликав депутатів проголосувати за розпуск цього складу Конституційного суду. Біда лише в тім, що ані президент, ані парламент не мають таких юридичних повноважень. Чи є ризики від того, що президент буде далі робити якісь хаотичні дії, які не передбачені законом? Є дуже великі ризики. Що з цим робити? Іншого рішення немає. Всі адвокати, юристи, які будуть говорити, що це незаконне рішення, так не можна. Спитайтеся у них, а як можна, щоб зашкодити дану проблему? Активісти вимагають від суддів по-доброму піти у відставку. Та наголошують, якщо ситуація не зміниться, вони готові до більш радикальних кроків. Бачимо, що тут представники абсолютно різних політичних течій, від ліберальної демократичної сокири до там Парасюка, прости господі, да? І всі об'єднані ідейною метою. Ми не за те стояли на Майдані. Це такий маленький натяк вулиці Конституційному суду, що, в принципі, люди, які тут зібралися, у них за спиною як мінімум по дві революції. А хто постарший, то ще й пам'ятає революцію на граніті. Не треба доводити людей до точки кипіння. Нагадаємо, значна частина суддів КСУ отримали свої посади ще за часів Віктора Януковича. Голова суду Олександр Тупицький вже назвав конфлікт штучним, а ухвалене суддями рішення називає таким, що не було спрямоване проти Національного агентства з запобігання корупції. Вадим Коробенко, Владислав Казаков, Київське бюро телеканалу «Д1».